Поглянь, дитино, на бездонне небо, а он тополі в небо потяглись. Для щастя зовсім небагато треба, лише навколо себе придивись, і ти побачиш сонячне проміння, що поміж листям лине до землі, і луг зелений розсяний в цвітінні, кружляють в синім небі журавлі. А скільки звуків, щебету і співу, навколо все звучить, зустрічає день. Іди і ти по цій землі щасливо, радій, сміхайся і співай пісень, бо ти живеш, ти на землі людина, захоплюйся, дивуйся, усміхнись і пізнавай цей світ щодня невпинно і бачити красу навколо вчись.